Протести у Вірменії охопили вже 5 міст. Люди вийшли на вулиці Гюмрі, Ванадзора, Аштарака і Абовяна. Ситуація у Єревані спокійна. На проспекті Баграмяна чергують активісти. Вночі їх поменшало, проте зранку люди підходять. Барикади зі сміттєвих баків на місці. Не розходяться і правоохоронці, щоправда, їх небагато. Активісти виступають проти підвищення тарифів, зокрема на електроенергію. Та вимагають реформувати енергетичну галузь, яку контролюють російські монополісти. Протести почалися у понеділок ввечері. Тоді на вулиці вірменської столиці вийшло близько 200 людей. Наступного дня мітинг розігнали. Після цього прийшли вже тисячі. На сьогодні заплановані також пікети біля вірменських посольств за кордоном. За останньою інформацією вірменських ЗМІ, президент Серж Саргсян таки дав розпорядження не підвищувати тарифи, проте поки офіційно про це не оголосив. Ночь прошла спокойно. Ночевали намного больше людей, чем предыдущие. Все идет при полном спокойствии. Со стороны полиции противодействия не было. Главный пункт плана на сегодняшний день – это продолжать оставаться, на месте пикета. Это начало проспекта Баграмяна до полного выполнения властями их требований.